всім бадьорого ранку. На календарі вівторок, 17 липня. І серед іншого сьогодні говоритимемо про таке. Збували наркотики українцям. У Києві поліція затримала групу наркоторговців, які отримували заборонені речовини з-за кордону. Нелегали на Сумщині. Працівники Держприкордонслужби виявили і затримали біженців із Бангладеш, які прибули з території Російської Федерації. Четверта річниця авіакатастрофи. 17 липня 2014 року ракета «Бук», випущена військовиками Російської Федерації, призвела до загибелі 298 осіб на борту рейсу MH17. Збували наркотики. В столиці поліція викрила злочинну групу, яка розповсюджувала психотропні препарати. Виявлені наркоділки – зловмисники зі стажем. Судимості за розповсюдження наркотиків в їхніх біографіях уже фіксувались. І не раз. Попередньо поліцейські встановили, що наркотичні речовини потрапляли до столиці контрабандним шляхом із іншої держави. Їх перевозили наземним транспортом у спеціально облаштованих місцях. В момент затримання та обшуку чимало з доставленого досі було на руках у наркоторговців. Сума вилучених речовин сягає чверті мільйона гривень за цінами чорного ринку. Було проведено 6 санкціонованих обшуків, під час яких було виявлено та вилучено близько 150 грамів метадону, пристрій схожий на пістолет з ознаками переробки та 35 набоїв до його. Учасникам даної групи повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. 4 учасників групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Дана група збувала наркотичний засіб метадон як шляхом закладок, так і безпосередньо з рук в руки. На даний час працівниками управління проводяться заходи по встановленню каналу надходження наркотичного засобу до міста Києва. Усі учасники даної групи – мешканці міста Києва, які раніше були судимі за грабежі, розбої та незаконне зберігання наркотиків. Тим часом українські прикордонники продовжують виявляти мігрантів, які намагаються незаконно перетнути український кордон. Днями чергову групу біженців виявили на Сумщині. Усі вони з Південно-Східної Азії, найвірогідніше – із Бангладеш. Пересуватися країною їм допомагав українець. Чоловік перевозив нелегалів на своєму автомобілі. Прикордонники довідалися, що громадяни Бангладеш в Україні потрапили з Росії. Помітивши працівників Держприкордонслужби, водій на вимоги зупинитися не відреагував і став тікати. Одразу розпочалося переслідування втікача, і невдовзі його зупинили, заблокувавши проїзд. Ось біженці стали просто на ходу вистрибувати із машин. Утім, зовсім скоро прикордонники виявили і їх. Сьогодні минає 4 роки з моменту авіаційної катастрофи рейсового пасажирського літака «Боїнг 777» компанії «Малайзійські авіалінії». Повітряне судно летіло за маршрутом Амстердам-Куала-Лампур. У небі над Донеччиною літак збили. Усі 298 людей – це члени екіпажу і пасажири – загинули. За кількістю померлих ця авіакатастрофа стала найбільшою в історії країни. Із перших днів українські фахівці та військові наголошували – літак було збито ракетою «Бук», яку випустили росіяни або сепаратисти. Такої ж думки за рік розслідувань дійшла і Рада з питань безпеки Нідерландів. А ось група міжнародних журналістів-розслідувачів навіть встановила номер зенітно-ракетного комплексу зі складу російської 53-ї зенітно-ракетної бригади, яким був збитий літак малайзійських авіаліній. Згодом стали відомі імена 20 російських військових, причетних до катастрофи MH17. 5 липня 2017 року державами-учасниками міжнародної слідчої групи було ухвалено рішення про те, що кримінальні провадження в справі збиття літака малайзійських авіаліній рейсу MH17 здійснюватиметься в рамках національної юрисдикції Нідерландів. 7 липня Україна та Нідерланди підписали двосторонню угоду про правову співпрацю щодо катастрофи малайзійського «Боїнга». Кілька днів тому українські парламентарі цю угоду ратифікували. Документ має врегулювати питання щодо переслідування та засудження в Нідерландах осіб, пов'язаних із цим злочином. Бій у місті, тактична медицина, евакуація з поля бою і головний етап – атака зведеного багатонаціонального підрозділу на позиції терористів. Такою була програма чергового дня навчань «Сібриз-2018» на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом. Разом там відпрацьовували маневри бійці України, США, Молдови та Грузії. Головний терорист! Вступає в контакт з ними, головний контакт! Бій у місті – одне з найскладніших завдань для військових. За легендою, в одному з будинків закріпилася група терористів. Завдання – знешкодити, одного захопити живцем. Атаку починають бійці Грузії та Молдови. Само по себе ведення бою в городських условиях дуже складне, з-за того, що дальність прицілювання дуже
ограничено зданиями, всякими препятствиями. Терористи заблоковані, але ведуть запеклий вогонь. На допомогу викликають підрозділ українських бійців. Зведений підрозділ впорався із завданням. По сусідству бійці Нацгвардії мають посеред дороги розгорнути мобільний блокпост та зайняти оборону. Спостерігачі задоволені швидкістю та чіткістю роботи. І час переходити до головного елементу навчань. За підтримки авіації, бійці морської піхоти України та США разом мають атакувати укріплення терористів у полі. На бойовий захід виходить пара українських штурмовиків. На лівому фланзі ведуть вогонь українські міномети. На правому – американські кулеметники прикривають роботу саперів та гранатометників. Нарешті підходить на підтримку бронетехніка. Морська піхота обох країн йде у наступ. Усі бійці на полі бою мають бойовий досвід – і українці, і американці. Утім, останні не приховують своєї зацікавленості у вивченні роботи українських колег. Кожен бій різний. Як морські піхотинці, ми постійно намагаємося вчитися більше і більше, дізнаватися про різні бої, що відбуваються. І український досвід дуже цікавий та корисний для нас. Українські бійці, які нещодавно повернулися з ротації зі сходу країни, підтверджують, увесь вільний час солдати різних країн спілкуються. Розпитують передусім про війну на передовій. Постійно там, вільний час військовослужбовці також цікавились і цікавляться дотепер, що проходить зараз, які події і які дії відбуваються там. Які... Тобто ми старались максимально надати якусь правдиву інформацію і також чомусь навчити наших побратимів. Сьогодні все мають робити разом. Навіть умовно пораненого з поля бою евакуює зведений підрозділ. Навчання тривають, оцінки виставляти ще зарано, але проміжними результатами координатори задоволені. Маневри «Сібриз» 2018 триватимуть до 21 липня. Новини «Правда» тут. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто звинуватив офіційний Київ в тому, що він нібито нічого не зробив для зміни мовного аспекту закону про освіту. На загал урядовець повідомив про це після завершення Ради міністрів закордонних справ ЄС. Сіярто наголосив, що, мовляв, угорці на зміни все ж чекають, а в інакшому випадку просування України в бік Євросоюзу та євроатлантичного напрямку Будапештом блокуватимуться. Нагадаю, сусідня країна тривалий час блокує зустрічі в рамках співпраці України з ЄС і НАТО через ухвалений закон про освіту, який набрав чинності 28 вересня 2017 року. НАК «Нафтогаз України» просить звільнити члена наглядової ради, бо той не ходить на роботу. Із таким закликом до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана звернувся голова наглядової ради регулятора Клер Спотісвуд. За його словами, Стівена Хейсома від грудня так і не бачили. Отож, голову уряду просять підтримати рішення про припинення повноважень цієї особи, аби надалі можна було шукати нових претендентів на крісло в наглядовій раді «Нафтогазу». Сервіси із пошуку помешкань та готелів в різних містах України та світу Booking скасував можливість бронювати об'єкти для тимчасового проживання в анексованому Криму. Сайт про це повідомляє під час спроб знайти житло. Працівники сервісу, як і деякі з власників готелів в анексованому Криму, розповідають, що причини обмежень стали санкції Євросоюзу. Зауважу, центр управління Booking розташований у Нідерландах, отож тут цілком та повністю намагаються дотримуватись торгових санкцій щодо півострова. А вони, в свою чергу, забороняють надання будь-яких туристичних послуг у Криму. Масова загибель качок. У столичному парку виловили вже понад сотню мертвих птахів. Зоозахисники переконані, хтось навмисне труїть пернатих. Люди налякані, адже вбивства продовжуються і дотепер. Що могло стати причиною масового мору та як рятували вцілілих, дізнавались наші журналісти. Ці кадри у соціальній мережі шокували мешканців столиці. Усього за кілька днів люди нарахували понад сотню мертвих качок довкола місцевого озера. Проживаю неподалік цього парку, часто тут прогулююся. І щодо качок, можу сказати, що раніше їх тут було більше, а зараз немає такої великої популяції качок. То це навіює на думки, що їх або травлять, або тут з екологією якісь проблеми.
Цей парк став улюбленим місцем відпочинку і для сім'ї Ольги. Сюди вони виходять на прогулянку ледь не щодня. Прийшли і сьогодні, аби підготувати тих пернатих, які залишилися. Звісно, дитина засмутилася, тому що вона дуже любить кожного дня їх підгодовувати, а цього разу не знайшла. У раптове інфекційне захворювання качок жінка не вірить, переконана, їх вбили навмисне. Не знаю, навряд чи можуть так захворіти одночасно і одномоментно всі загинути. Якщо захворювання, то швидше за все було б якось поступово вони гинули, а тут вони загинули буквально за один день. Тому, здається, це швидше всього, що потруїли. Місцеві зазначають, що саме під цією вербою і знайшли перші трупи качок, а поряд лежали нібито отруєні крихти хліба. Небайдужі одразу віддали кілька загиблих туш на експертизу. Відповідно до результатів отриманих лабораторних досліджень РНК-вірусу, ньюкасельської хвороби та РНК-вірусу грипу птиці типу А не виявлено. Дослідження на таких збудників захворювань, як колібактеріоз, пастереліоз та сальмонельоз, а також встановлення причин можливого отруєння птахів продовжується. Днями активісти вирішили самотужки рятувати хворих тварин. Люди виловлювали качок з води, поїли активованим вугіллям та відправляли кволих до спеціального притулку. Я приїхав з лодкою, отловив 4 уток, к сожалению, из них выжили только 2. Утка перестает летать, у нее начинаются проблемы с координацией движений. В конечном итоге она просто замирает на месте и погибает. Вот. Я беру лодку, приезжаю с очком, с воды ловлю. Чиїх це рук справа, наразі невідомо. Люди тільки припускають, що озеро може заважати місцевому забудовникові. План був лікохолдингу. Я його бачила десь, ну, років 5 назад, це точно. І там було описання, що це буде Теремковська Венеція, або як так, щось так воно називалося. А що зараз, воно я не знаю. А зараз от те, що є. Поки люди чекають результатів експертизи та сподіваються, що кривдників птахів таки знайдуть та справедливо покарають. Ксенія Колеснікова, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». Франція вирішила закрити своє торгове агентство «Бізнес Франс» в Росії. На такий крок пішли після довгих переговорів із російською стороною щодо витурення з країни директора агентства та арешту рахунків. Росіяни у березні у відповідь на аналогічні дії французів вигнали з країни 4 дипломатів. Після того показники умови роботи агентства «Бізнес Франс» значно погіршились. У них конфіскували банківські рахунки, це не зважаючи на те, що вони захищені Віденською конвенцією. 55 мільйонів євро. Саме таку суму італійський футбольний клуб «Ювентус» заробив у перший день продажу футболок із прізвищем португальського нападника Кріштіану Роналду. За 24 години вдалося реалізувати понад 500 000 екземплярів клубної атрибутики. Вартість однієї такої футболки тим часом становить 105 євро. Крім цього, аналітики означають активне зростання підписників в офіційних соцмережах італійського клубу. Нагадаю, Роналду з мадридського «Реала» перейшов в «Ювентус» минулого тижня. Сума трансферу становила близько 100 мільйонів євро. Його зарплата в клубі, за попередніми даними, складе близько 30 мільйонів євро за сезон. Коли любов – понад усе. У Британії жінці вдалося здолати онкологічне захворювання. Ось головним стимулом для Бекі Дрейк стали її собаки. Жінка опікується одразу 32 мопсами. Зізнається, померти просто боялася, адже після цього ніхто б не доглядав за її 4-лапими улюбленцями. Про страшний діагноз – рак кишківника. Власниця мопсів дізналася в лютому торік. Проте з перших днів смерть, як можливий варіант розвитку подій, Дрейк не розглядала. І на власному досвіді для себе всього світу довела. Любов та відповідальність за тих, кого ми приручили, здатні творити дива і рятувати за будь-яких обставин. На цьому поки що все. Проте ефір на телеканалі «Правда тут» триває. Не перемикайте, далі на вас чекає багато цікавого. А я з вами зустрінуся по обіді.